В ефірі. Доброго дня. В ефірі програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. І сьогодні гість нашої студії Станіслав Абакумов, адвокат. Ми будемо, вітаю вас, пане Станіславе, ми будемо спілкуватися з проблем, з якими масово або такі проблеми, які показові, стикаються учасники бойових дій, їх родичі, а також сім'ї загиблих воїнів. Телефон нашої студії 47 74 72. Якщо у вас протягом ефіру будуть виникати запитання з приводу цієї теми, ви можете ставити свої запитання нашому гостю, нашому експерту, ми зможемо відповісти. Отже, пане Станіславе, скажіть, будь ласка, з вашої адвокатської юридичної практики, коли, власне, ви почали займатися такими нагальними питаннями? Нагальними питаннями, надавати правову допомогу родинам військовослужбовцям я почав ще до 2014 року, тобто до початку АТО, до початку проблем, які були в нашій країні. До мене звернулася вдова. По ситуації чоловік проходив військову службу, все життя був військовослужбовцем. Під час проходження служби отримав ракове захворювання і, перебуваючи у відпустці, помер. Ситуація двояка. Законодавство передбачає виплату матеріальної допомоги родині померлого військовослужбовця лише під час проходження служби чи виконання обов'язків військової служби. В даному випадку особа, військовослужбовець, помер вдома в період відпустки. Нам довелося, 3 роки ми судились на той період, і в 2015 році, здається, ми отримали рішення, згідно з яким було зобов'язано Міністерство оборони України виплатити дану матеріальну допомогу. Там довелося доводити і те, що захворювання було отримано саме під час проходження служби і пов'язане з виконанням обов'язків військової служби, оскільки це був військовослужбовець, який на локаторних установках і захворювання отримав від радіації. Зрозуміло. Давайте зупинимося на такому питанні. Які пільги учасникам бойових дій в АТО існують наразі визначені законодавством? Давайте так. У нас один єдиний закон, який, в принципі, регулює дане питання. Це закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Стаття 12 даного закону, вона передбачає більше 20 пільг учасникам саме бойових дій, незалежно від того, АТО, не АТО, саме учасникам бойових дій. Я не буду, мабуть, зупинятися на всіх 20. 20, так. Можливо, основні. Основні – це 75% знижка на комунальні послуги, на квартплату, на оплату палива у випадках, якщо будинок чи домоволодіння немає централізованого опалення. Тобто це 75% знижка на такі послуги: електрика, газопостачання, водопостачання і квартирна плата. Безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням раз на рік, там відповідно до порядку, визначеного Кабінетом Міністрів України. Зубопротезування безкоштовне і позачергове. Таке питання, скажімо так, законодавством забезпечено і закріплено, але будь-які пільги мають бути профінансовані. Тобто в нашому випадку прописано, але реально прописано, але ж так. І знову ж таки повинно бути комунальне підприємство стоматологічне, яке буде надавати саме цю послугу. Тобто трохи законодавство передбачено, я не можу пояснити, яким чином воно буде відбуватися. Знаю, що у нас на вулиці 28 армії там є стоматологічна поліклініка, вона комунальна власність, і пенсіонери там отримували, проходили. Так, отримували. От зараз був період, коли вони отримували протезування безкоштовно за рахунок держави чи за рахунок комунальних коштів. Я не знаю, хто там фінансував, але питання було, у мене там офіс поруч, тому я бачу. Ви знаєте, да? Бачив людей, які приходили. Також є така пільга, як безкоштовний проїзд.
Закон передбачає, саме даний закон передбачає проїзд фактично всіма видами міського транспорту, міського, позаміського, пасажирського транспорту. Незважаючи на те, що є випадки того, що водії відмовляють, ну це сприймаються. Знову ж таки, це проблема міської ради. Міська влада повинна була забезпечити пільговий проїзд. Тобто те, що є перевізники, які відмовляються, свідчить про те, що дані перевізники, значить, не отримували кошти від міської влади на транспортування даних військовослужбовців. Якби були такі компенсації, не виникало б таких питань. Якби були компенсації, не виникало б таких питань. Тобто перевізник отримує кошти, компенсацію. З бюджету, так? З бюджету, так. І далі питання не виникає. Тому закон передбачає. Проблема саме перевізника і місцевої влади по компенсаціям, я так бачу. Які ще є? Є безкоштовне медичне обслуговування, є право на залишення на обслуговуванні саме в військових госпіталях після звільнення, після виходу на пенсію. Тобто особа, яка була військовослужбовцем, вийшла на пенсію чи демобілізувалася, має право на обслуговування в військових госпіталях на протязі всього періоду життя. Потім є доплати до пенсії. Вони незначні, там є закон 94-го року, там на даний час там суми незначні, там 50 гривень доплати до пенсії і 70 гривень інвалідам першої групи. Я не бачу необхідності про це більше говорити, скажімо так. І щорічно до 5 травня учасникам бойових дій держава виплачує кошти. Разова грошова допомога в розмірі, визначеному Кабінетом Міністрів України. Дані кошти спрямовуються Кабінетом Міністрів на всіх осіб, учасників бойових дій, і кошти мають бути виплачені органами управління праці соціального захисту населення. Також є пільга щодо навчання. Навчання саме учасника бойових дій, так? Так, учасники бойових дій, я так розумію, після демобілізації особи, які не мають, окрім військової спеціальності, жодної громадянської спеціальності, для інтеграції в суспільство, мають право безкоштовного навчання. Власне, наступне питання – матеріальна допомога у випадку поранення чи смерті. Я знаю, що у вашій адвокатській практиці є, ну, скажімо так, унікальні приклади доведення правоти, юридичної правоти клієнтів ваших. Давайте про це розповідати. Є один випадок, який, ну, я не можу сказати, що зовсім унікальний. По Україні є буквально 2-3 випадки. Показовий, так, можна сказати? Показовий, так. Для Миколаївської області показовий випадок, оскільки ситуація склалась неординарна. Військовослужбовець демобілізувався, все було добре. Тобто був мобілізований, проходив службу в зоні АТО, проходив більше року дану службу, прийшов додому, побув вдома з родиною близько 2 тижнів і помер. Після проведення експертизи, судово-медична експертиза, показало, що серце даного військовослужбовця фактично зношене. Тобто по всім параметрам, враховуючи те, що чоловікові було 40, трохи більше 40 років, то серце вже було як на 80-річну особу. На людину похилого віку. Для виплати матеріальної допомоги, для отримання родині матеріальної допомоги. Дружина звернулася до соціальних служб, так? Дружина звернулася до соціальної служби, до обласного військового комісаріату. Військовий комісаріат пояснив, що він не був військовослужбовцем, тому, будь ласка, ми вам не можемо навіть прийняти документи. На момент смерті він не був вже військовослужбовцем? На момент смерти він не був військовослужбовцем, тому права на виплату. Закон передбачає лише компенсацію, матеріальну допомогу, лише військовослужбовцям і родинам загиблих військовослужбовців. Я провів таку кропітку роботу. Я
подавав запити до всіх лікарень нашого міста. Мене цікавило лише одне питання. Тобто, якщо допомагати, мене цікавило питання, чи можливо довести серце людини за один місяць до такого стану. Всі лікарські заклади, які надали відповідь, всі відповіли, що серце до такого стану, який описаний в даному документі, коли вскривали висновку експерта, серце за місяць не може дійти до такого стану. Стан серця свідчить про тривалий період захворювання. Тобто у нас склалася ситуація, коли при мобілізації військово-лікарська комісія встановлює діагноз, особа здорова, має можливість проходити військову службу, жодних нарікань на стан здоров'я немає, і за рік людина приходить, старіє на 30 років і помирає. Я зібрав документи, подав на військово-лікарську комісію до Одеси. Військово-лікарська комісія надала відповідь, що смерть пов'язана, захворювання, що призвело до смерті, пов'язано із захистом батьківщини. Угу. Тобто встановили, було описано повністю весь шлях проходження, було описано, що був мобілізований, проходив службу, довідка про те, що є учасником бойових дій. І висновок. Тобто ваше конкретне питання з приводу серця, власне, стану серця вплинуло на юридичний хід цієї, так, на так, виплату так, так. І компенсацію? Далі ми звертаємось з висновком про те, що захворювання так пов'язане з захистом батьківщини. Ми збираємо всі пакет необхідних документів, звертаємось до обласного військового комісаріату з проханням, просимо виплатити одноразову матеріальну допомогу в зв'язку зі смертю військовослужбовця. Військовий комісаріат формує пакет документів, направляє на комісію до Міністерства оборони України. І з часом приходить відповідь з Міністерства оборони України про те, що ми не будемо виплачувати матеріальну допомогу, оскільки особа вже не є військовослужбовцем. На момент смерті не був військовослужбовцем. Ми подавали до суду. Суди у нас йшли майже рік. В Миколаєві, так, суди йшли? Так, так, в Миколаєві. Майже рік йшли суди. Ми виграли дану справу. Суд зобов'язав Міністерство оборони виплатити компенсацію. І тут почалось саме цікаве. Міністерство оборони подало позов на військово-лікарську комісію Міністерства оборони. Тобто Міністерство оборони подає позов на свій підрозділ. Uh-huh. Позов про визнання висновку на підставі про те, що захворювання пов'язане з захистом батьківщини, Міністерство оборони визнає, намагається визнати даний висновок недійсним. Ці суди також проходили у нас більше ніж півроку, я відвідував місто Одесу, відстояли в першій інстанції, подали на апеляційну скаргу, Міністерство оборони подає апеляційну скаргу, апеляційний суд повертає знов-таки на першу інстанцію, ми туди-сюди. Ну, тривалий процес, так, але довели все-таки, що діяла військово-лікарська комісія законно, що висновок є законним, і з цього вже на сьогоднішній день справа закінчена. Дійшла до логічного завершення. Тобто є, вона єдина, да? Ми говорили, що це показова. Вона ну, єдина. Показова так, тому що я знаю, що по Україні є 2-3 такі аналогічних випадків. Я не знаю, наскільки вони дійшли до логічного завершення. Угу. Тобто реєстр судових рішень, я не знайшов аналогічних рішень, схожих рішень. Тобто щодо виплати після демобілізації саме даної матеріальної допомоги. Було там, також було телебачення в Одесі, також знімали сюжет про дану ситуацію. Угу. Тобто, ситуація наболіла. Я розумію, що таких ситуацій є не одна, не дві. На жаль, так. І, на жаль, що Міністерство оборони все-таки не йде на зустріч і не розглядає кожну ситуацію окремо.
Добре, ви сказали, що не одна, не дві є, можливо. Що б ви порадили людям, які стикаються, власне, з цією ситуацією? Перша порада – не впускати руки. Тобто, необхідно розуміти, що якщо мати намір отримати матеріальну допомогу, тобто захистити свої права. В даному випадку я розумію, що родина залишилася без єдиного годувальника. Дружина, донька, у них був чоловік, батько, родина залишилася без годувальника. І в даному випадку я вважаю, що немає можливості, немає права, немає підстав опускати руки і не діяти в даному. Тобто тут основний етап – це дії. Тобто, необхідно збирати документи, необхідно звертатися до правозахисних організацій, необхідно звертатися до адвокатів. А, власне, необхідно збирати документи про що? Про поранення, про хворобу, ще які документи? В випадку, якщо, давайте ми розглянемо поранення окремо, розглянемо окремо загибель. По пораненням військовослужбовців є там вогнестрільні, осколочні поранення. У нас основний етап збирання документів військовослужбовцям, він починається з того, що військова частина, в якій проходив службу військовослужбовець, повинна скласти акт щодо отримання поранення. Я не знаю, як так складається, але в нас почастішали випадки, коли військовослужбовці з осколочними пораненнями, з вогнепальними пораненнями мають на руках акти про те, що це побутова травма. Ну да, зовсім побутова травма. Побутова травма. І це спеціальна комісія встановлює? Це комісія, так, військовій частині, комісія проводиться, тобто командир військової частини назначає комісію, я не знаю, як воно там відбувається, кого він назначає, чи це вона стала, чи кожного разу нові члени комісії, але факт в тому, що акти йдуть з формулюванням «побутова травма». Я не можу зрозуміти, як може бути побутова травма від осколочного поранення чи від вогнепального поранення, але такі випадки є, вони не поодинокі, їх багато, і в даному випадку військовослужбовець стає заручником ситуації. Він є підлеглим командира військової частини, він отримав поранення. І йому ж необхідно оскаржувати в даному випадку саме висновки даної комісії. Так, саме даний акт і проводити. Я б рекомендував в даному випадку збирати документи. У мене є клієнт, він прийшов з такою папкою документів. Я перший раз бачу, щоб людина так досконало, кропітко збирала документи. Він отримав поранення в одній лікарні, він там потрапив туди, він зразу взяв собі документ. Там ця тяжка травма була, але суть в тому, що людина думала наперед. На даному етапі захворювання пройшло, все добре, зі здоров'ям, дякувати Богу, але сама по собі ситуація є, що людина збирала документи. Тобто з вогнепальним пораненням військовослужбовець відразу попадає або до госпіталя, або до медичного закладу будь-якого. У нас військовослужбовці проходять в Дніпрі, військовослужбовці в Запоріжжі проходять лікування, в декількох лікарських закладах. Тобто, якщо військовослужбовець потрапив з вогнепальним пораненням до закладу медичного, закладу охорони здоров'я, то необхідно взяти довідку, витяг з медичної карти, довідку про перебування на лікуванні, в якому буде вказано діагноз. Тобто йде перше – діагноз, друге – військовослужбовець, звання і яка військова частина. І вже від цього, це вже буде один із документів, що шрам, який залишився на тілі військовослужбовця, був отриманий не в побутових умовах, а саме при виконанні обов'язків військової служби. Тобто збереться, сопоставляється, співставляється період проходження служби, виконання обов'язків,
Це, власне, певний такий причинний зв'язок, так? Так, так, захворювання, так, так. поранення. Ці документи будуть мати вагу при зверненні до військово-лікарської комісії за висновком, чи є захворювання, чи є поранення отримане і пов'язане з проходженням чи з захистом батьківщини, чи з проходженням військової служби. А захист батьківщини – це є таке формулювання, так, законодавство? Так, так, так. Є положення про військово-лікарську комісію, я виписував навіть. Положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. От дане положення, воно передбачає весь, скажімо так, перелік питань, які можуть ставитись на військово-лікарську експертизу, починаючи від призову військовослужбовців строкової служби, стан здоров'я, і закінчуючи висновками по військовослужбовцям, які загинули в зоні АТО, тобто чи пов'язано, чи не пов'язано, і з чим саме пов'язано. Тобто можуть бути формулювання, що так, захворювання пов'язане з захистом батьківщини, так, смерть пов'язана з захистом батьківщини. Може бути навпаки, так, не, захворювання ні, не пов'язане з захистом батьківщини. Тобто, якщо були, було дане захворювання до мобілізації, і воно не розвивалося на протязі мобілізації, у нас безліч захворювань, які дають можливість проходити військову службу. Тобто в медичних документах до призову дане захворювання фігурує. Воно жодним чином не погіршилося. Стан здоров'я не погіршився за період проходження служби. Комісія дає висновок, що так, захворювання не пов'язане з захистом батьківщини чи з проходженням служби. Ви сказали, от наводили приклад, доволі тривалі судові засідання. З чим це пов'язано, що такий тривалий судовий розгляд, ну не тільки судовий розгляд, взагалі? Я можу вам сказати, у нас є дві причини цьому. Перша – це все ж таки небажання Міністерства оборони довести як найскоріше дане питання до логічного завершення. Там, то не з'являються представники, то приходить інший представник, каже, що я, мені необхідний час на ознайомлення, будь ласка, дайте нам, перенесіть слухання. Потім через місяць приходить новий представник. Ну, тобто були такі випадки, певне відтягування, коли, певне затягування було. І друге питання все-таки з навантаженням судді. Я не можу сказати, що це проблема саме Миколаєва, це проблема, мабуть, всієї України, тому що у нас на сьогоднішній день суди зі штатом там, в 15-20 суддей мають 5-6, а кількість справ не збільшується. У нас сьогодні деякі суди назначають справи вже на весну 2018 року. Зрозуміло. Тобто, в зв'язку з цим також не може суддя призначати справи. Навіть яка б вона там не була, але справа все одно вона відбувається через місяць, не ближче ніж. Визначений термін, так? Так. Я вам дякую, пане Станіславе. У нас сьогодні був Станіслав Бакумов, адвокат, і ми говорили з приводу проблем, з якими стикаються учасники бойових дій, їх родичі, а також сім'ї загиблих воїнів. Дякую вам за участь і дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре. Дякую, до побачення.